На плацу вишукувались курсанти Академії поліції. Тут 23 випускники складатимуть присягу. Серед них і Максим Здоровенко. Каже, стати правоохоронцем мріяв з дитинства. На навчання сюди приїхав із Кіровоградської області. Тепер планує повернутися на малу батьківщину і заступити на службу. За 4 місяці нас навчили практичним і теоретичним наукам, дисциплінам. Ізучали ми тактичну підготовку, вогневу підготовку. Також було багато правових дисциплін, які нам пригодяться в нашій діяльності. Привітати випускників прийшли їх родичі та друзі. Під час урочистої події присутнім підготували показовий виступ. Запорізькі кінологи показали прийоми самозахисту та рукопашного бою. Напутні слова курсантам приїхав висловити і перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Як офіцер запасу хочу вам подякувати, що в нашій країні є зміна. І в нелегкий для держави час ви обрали для себе професію захищати права і свободи громадян, а не шукати іншої долі. Серед тих, хто складає присягу, половина дівчат. Вони так само, як і хлопці, будуть дільничими. Після завершення навчання правоохоронці планують роз'їхатися по своїм домівкам і вже там приступити до виконання службових обов'язків. Олександра Семенець, Ілля Гірник, телеканал Z.